І знову тікаєш, шалені думки, залишаєш позаду в країні солодкого щастя. Від кого? Від чого? Напевно, не знаєш. Чому і навіщо? Інстадію тривога, яка непомітно порушує спокій життя. А може вбиває надію на щось незабутнє, нестримне, прозоре. І всі твої мрії, що тішать глибоку безодню душі. Ти палиш, читаєш, наспівуєш пісні, сідаєш, лягаєш. Нема тобі місця в сумнівних потоках непевних людей. А може немає того, від чого втікаєш, що лагідно тішить зіницю очей? Це може омана, ілюзія, страх. Страх перед чимось чудовим, лихим, непомітним. Від чого втікаєш? Куди? В безлюдну пустелю Сахари, де в вічних пісках відшукаєш покинутий край добрим хібі. Щось нове? Ні, скоріше забуде старе і веселе. Чи не в скінченні ліси Амазонки, де будеш жувати банани і кокоси під музику регі з міфічно-уявною мавпою тегі? А може гори, де скроні цілуються з небом? Де з подихом вітру втрачаєш свідомість, таємно спілкуючись з пеклом? Чи в місто, залити пекучим від сонця асфальтом, зі зграями тигрів, готових тебе розірвати при кожній щасливій нагоді? Наскільки втікаєш? На рік чи на два? На століття? Чи може назавжди? Ти не помічаєш нестримного спливу буття, що тихо сочиться між пальців долонів, далекі річки забуття. Біжиш, всіх штовхаєш, все швидше і швидше, немов реактивний літак, що рве білі хмари таємних похмурних небес. Свій біг зупиняєш, що це? Перехрестя доріг? Так воно саме. Куди ти повернеш? Чи вліво, чи вправо? Чи підеш вперед на 100 верст? Втікаєш? Не хочеш втікати. Немає вже сили у тебе. Втомилась, сумуєш за тим, що лишилось позаду, без чого не можеш ти жити, творити, писати, літати, вже досить. Набридло безтямно втікати від того, що хочеш, без чого не можеш. Від того, що важко тобі пояснити, та ще й зрозуміти. І знов повертаєш знайому дорогу в свої незавершені сни. Туди, де ти знову свій розум втрачаєш, в обійми покоїв весни.